Зупинити все та залишити людей без роботи. Державна служба з питань праці через суд домагається припинення роботи низки ключових об'єктів інфраструктури порту Усть-Дунайськ, розташованого в Вилково. Справа розглядається в Одеському окружному адміністративному суді. Зокрема, чиновники вимагають вимкнути всі трансформатори, заборонити роботу активних електроустановок з напругою понад 1000 вольт, буксувальні роботи всіх видів, експлуатацію опалювального котла Тенко та портових кранів Альбатрос і Ганс. У Держпраці вважають, що робота цих об'єктів загрожує життю і здоров'ю портовиків.